Майстринями не народжуються, ними стають. У надвірнянському арт-просторі відкрили виставку української вишивки майстрині Олени Данівої. Жінка каже, все розпочалось з вишиванки для сина. Свою першу роботу я вишила у 2009 році для свого сина, коли він мав іти в перший клас. І з того почався мій шлях вивчення народної вишивки. І цей процес мене дуже захопив і надихає досі. Олена вишиває зазвичай одяг. Цим мистецтвом займається більше 15 років. Майстриня володіє різними техніками та найбільше її приваблює низинка. Мені подобається вивчати різні техніки різних регіонів. Я вивчаю етнографічні особливості народних, українських народних сорочок. І в мене в доробку є копії автентичних сорочок, репліки на автентичні сорочки, а також сорочки, створені на сучасних кроях. Сьогодні свій досвід Олена передає іншим. Охочих навчитися цього ремесла не бракує. Своєрідною арт-терапією називає навчання української вишивки директорка надвірнянської художньої школи Жанна Бондаренко. У часі війни в нас була так само рік тому виставка «Вишити, щоб вижити». І я так це запам'ятала, дуже гарна назва. Напевно, це є ваша арт-терапія «Вишити, щоб вижити». І, мабуть, що наші бабусі, прадусі, як всі працювали по селах, вони вишивали, щоб вижити. І в цьому є наша сила. Роботи Олени Дані сьогодні відомі не тільки в Україні, а й далеко за її межами. Іванна Осташук, Віктор Костенюк, Яна Лазорик, телерадіокомпанія «Рай».